Це калібр 82, дальність його максимум там 4 км 50 метрів. Можна пробити, наприклад, автомобіль і піхоту. Перше починається плита. Потім іде ствол, засовується сюди. Треба прикрутити. І складається третя запчасть – двонога. І прицел. Перший. Потомір по основній 28-48. Спочатку треба практично, наприклад, вивчити, як навестися, як правильно міномет поставити. Дехто має стояти один на одного поняв. Дві-три неділі практику пройшли, потім вже піти, вже щоб бойові так попробувати, щоб хоч якийсь то звук почули, що як міна вилітає з ствола, як вібрація йде міномет, або вібрація є у мінометі, отдача.